значно на 5 років. Я в Болгарії повчився, щоб білет до Львова взяти. Доброго дня, шановні колеги. Прошу сідати. Сьогодні ми спільно з секретарем Ради національної безпеки і оборони представляємо нового керівника Національного космічного агентства. Надзвичайно відповідальна посада, особливо в цей період, історичний період часу для нашої країни. Україна – високотехнологічна космічна держава. Ми за цих останні роки переживаємо складні часи, але разом з тим ми володіємо технологіями. У нас є відповідний кадровий потенціал. На мій погляд, у нас є достатньо серйозна матеріально-технічна база, яка потребує і оновлення, і вдосконалення. Але ми маємо сьогодні достатньо гарні світові позиції, визнані за межами нашої країни в космічній галузі. Тому сьогодні потрібно розумне управління галузю, виведення її із кризових явищ, які ми спостерігаємо в різних напрямках. Нам потрібно повернути славу нашої успішності, а для цього нам потрібно в першу чергу правильно побудувати систему управління космосом, космічною галузю, підприємствами, які входять до цієї сфери. Тому для нас стоять також величезні виклики щодо національної безпеки і оборони. І я би хотів, щоб Національне космічне агентство, новий керівник максимально тісно взаємодіяли з Радою національної безпеки і оборони, секретарем Ради, тому що є багато спеціальних завдань, які нам потрібно буде виконувати, і такі можливості у нас сьогодні є. Тому сьогодні я би хотів оголосити про те, що нарешті, на мій погляд, через систему публічного відбору участі в конкурсі ми отримали керівника, який знаний в галузі. Я думаю, що ви знаєте Павла Глібовича як людину достатньо компетентну, професійну. І саме головне, що він вже сьогодні розуміє, які потрібно приймати першочергові заходи, які потрібно робити кроки для того, щоб виконати ті завдання, які стоять сьогодні перед Національним космічним агентством. І завдання, які ставить сьогодні президент країни, уряд. Тому я хотів би сьогодні оголосити про розпорядження Кабінету міністрів України, про призначення Дегтяренка Павла Глібовича головою Державного космічного агентства України, фактично з сьогоднішнього дня і, відповідно, на 5 років. Це означає, що ви можете розширити горизонт планування, сформувати, я думаю, на найближчі місяці завдання, які ви бачите і ставите перед сферою. І, відповідно, я думаю, що ми маємо прийти до формування нової стратегічної програми професійної розвитку космосу в Україні, космічних технологій. Вітаю і бажаю вам успіхів. Після Другої світової війни Україна стала космічною державою, залишається її. Але в чому проблема наша з вами? Ми з вами пишаємось нашим космічним минулим. А наша задача, щоб ми пишались нашим космічним сучасним і майбутнім. І саме на це повинна бути скерована головна робота нашого Державного космічного агентства. Ви бачите, що в світі не всі радіють від наших космічних програм. Більше того, є постійні спроби, в першу чергу Російської Федерації, компрометувати нашу країну, привести до зупинки або блокування наших ракетно-космічних програм. І останні провокації навколо цього зайвий раз це засвідчують. Але, незважаючи на ці проблеми, ми повинні з вами впевнено дивитись в майбутнє. Без ракетно-космічних програм ми не будемо мати високотехнологічної країни, ми не будемо мати надійної, ефективної оборони і відповідно безпеки для нашої держави.
Саме такі завдання ставить країна, ставить керівництво країни. Я переконаний, що повинна змінитись і роль самої центральної установи державної, яка координує цей процес. Тому що останнім часом вона була посередником між бюджетом Кабінету міністрів, який планується, да, і галасовим підприємством. Тобто посередник, бюджетний посередник. А це повинен бути потужний проєктний офіс, який повинен проєктувати майбутні галузі, який повинен забезпечувати міжнародні зв'язки, міжнародні контракти і систему розвитку. Нас попереду чекає дуже велика копітка робота за тими першочерговими кроками, які треба зробити, за формуванням наступних дій і кроків, як тактичних, так і стратегічних, щоб, по-перше, подолати ті виклики, які зараз існують перед галуззю взагалі та космічним агентством особливо, для того, щоб Україна зберегла і зміцнила свою присутність на світовому ринку ракетно-космічних технологій. І, безумовно, галузь повинна мати, і вона буде мати, вона їх вже має і буде мати, і буде розвивати ключові компетенції для того, щоб виконати усі завдання держави, які будуть поставлені перед галуззю і підприємствами. Дякую за увагу. Ще раз хочу вас привітати з призначенням на таку безвідповідальну посаду. Колективу хочу побажати успіхів. Ми очікуємо від вас якісних професійних дій. І також нам потрібно розширювати горизонт планування для того, щоб ми могли системно відроджувати наші ракетно-космічні, наше ракетно-космічне лідерство. Дякую, бажаємо успіхів. Після засідання, яке проводив Володимир Петрович наприкінці вторні і організаційні зміни, частина з них вже виконана. Сьогодні завдання визначити перше, щоб вирішити це питання. Я дуже багато знаю тих, хто знаходиться в цьому залі, я вірю. Звичайно, відповідальна посада, особливо за цих останні роки переживаємо складні часи. На мій погляд, у нас є достатньо серйозна матеріально-технічна база, яка потребує космосу, космічної галузі, підприємств. Максимально тісно взаємодіяли з Радою національної безпеки і можливості у нас сьогодні. Тому сьогодні я б хотів. Рівень кваліфікації наших дійсно космічної держави на всіх напрямках. Можу сказати, що така резорт планування для того, щоб ми могли системно відроджувати наші.